Усім привіт! Сьогодні в нас 23 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати сорт груші. Це дуже вдала така селекція. Одна із найдобріших, смачніших грушок на цей час. Вона дуже крупноплідна, дуже врожайна. Це в нас грушка Дель Бар'ю або Снєжка. Оце на 23 вересня 2023 року вже почали сипатись перші плоди. Я вважаю, що її треба вже обривати. Чому? Тому що вона на даний час ще зелена їсти. Але якщо вона попаде, бачите, вона травмується і вона почне гнити. На зараз їсти вона ще не є добра і смачна. Ну і в той час вона починає осипатися. Що треба робити? Ну, я вважаю, що треба її збирати, класти на дозарювання. І потім, он бачите, вона падає. І потім, коли вона дойде, почне міняти колір, вже будемо її споживати. Цей сорт дуже вдало вдається щепити на підщепу айви. Грушки можуть бути до 700-800 грамів. Дуже такий він крупноплідний є сорт. О, я вважаю, чисто для мене це один із найкласніших сортів на цей період. Оце Дель Бар'ю, потім Ксена або Ноябрьська і Бере дю Рондо. Це грушки просто фантастичні. І по розміру, і по вигляду, і так само на смак. О, і вони всі сумісні з айвою. Ось вам грушка Дель Бар'ю. Всім її рекомендую, сажайте, не пожалкуєте. Це дуже смачний, крупноплідний, врожайний сорт. Оце він, виходить, десь кінець вересня, а початок жовтня споживання її. Десь до середини жовтня максимум. Ну, все залежить від того, який регіон і так само в яких умовах ви її будете дозарювати, зберігати. Якщо буде груша десь на сонячній стороні, буде з таким невеличким рум'янцем. Ось так. Тут маленький, бачите? Ось з рум'янцем, з таким більш явним. Дебела грушка, я не знаю, скільки грамів, за 300 повинні бути. Ой! Ось з другої сторони обійду. Тримається вже не дуже. Треба по-любому проводити збір, бо якщо буде вітер, попадають, поб'ються і все. Зелені вони не смачні на даний час, а дозарюватися вони не будуть, бо погніють. Із-за того, що будуть травмовані. От і все. Збираємо, зберігаємо, потім дегустуємо. Сьогодні у нас 10 жовтня. Давайте побачимо, яка вага у грушки Дель Бар'ю. Ось може проявлятися такий незначний червоний рум'янець. Дуже гарно виглядає. Так, 516. Грушка є з гарною вагою. 512. Така вона ж колір після дозарювання, такий молочно-білий. 552, це напевно її так і називають Снєжка, бо він такий аж білуватий, гарний. Так, вага, бачите, гарна, 400-500 грамів. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині, яка м'якуш. Так. Давайте ось оцю. Ні, оцю. Це гарна така. Ой, дуже соковита. Біла соковита м'якуш у неї. Так, ну давайте по соку побачимо, що тут в неї. Це натискаю легесенько. Дуже соковита, бачите, тече все. Так, давайте зараз побачимо, що в нас по цьому, по цукру. Так. По цукру 15. Дуже непогано. Так.
Так, давайте пробувати. Смакота. Дуже солодка. З приємною кислинкою. Дуже така в неї насичений такий смак груші. Ну, чудова. Просто фантастична, я б сказав. Шкірочка взагалі не відчувається. М'якуш тає така. Вона на зараз полумасляниста. Ще трохи полежить і буде масляниста. Дуже смачний сорт. Мені він дуже подобається. Оце на цей період сорт цей просто має товарність на 5 з плюсом. Смак теж на п'ятірку. Врожайність гарна. Ну, як на мене, все у цього сорту класно. І врожайність, і вигляд, і смак просто чудовий. Так само розмір плодів, ну, 500 грам, це просто клас. Цей сорт багато вже хто знає, він доволі відомий в нас в Україні. Вирощують його практично кожен, хто полюбля смачні осінні груші. Він є, в принципі, у кожного в саду. У кого його нема, обов'язково заведіть, не пожалкуєте. Ну а так всім гарного дня, отакий невеличкий огляд. Всім до побачення.